У нас всі ігри, скажімо, носять впертий характер. Ця гра відрічається тим, що за командою ВК Хмельницький в основному грають молоді хлопці, які ще нічого не добились, скажімо, в футболі, але мріють про золоті нагороди, так би мовити. Тому я думаю, що вони старожилу нашої Хмельницької обласної футбольної ліги команді «Случ Старокостянтинів» дадуть справжній бій. І тим більше, що хочуть вони, знову ж таки, ця команда ВК Хмельницький планує приймати участь в всеукраїнських змаганнях серед аматорських команд. Тому буде цікаво подивитися з тими хлопцями, які будуть представляти честь нашого міста Хмельницького в всеукраїнських змаганнях.